доброго ранку, можливо, ви тільки прокинулися і разом з нами з каналом Правда, тут зустрічаєте цей день. У нас вже у студії Андрій Длігач, футуролог, політолог. Вітаємо вас. Будемо зараз говорити про майбутнє. Так, звісно, про плани. Взагалі, що, що на нас чекає? Який прогноз? Давай, одразу Стоп, відразу, давай, давайте одразу давай. Давайте так. Перше питання. Скажіть, будь ласка, одне дуже просте: всі виглядачі весь світ в очікуванні 21 рік. Ну точно буде. Краще ніж 20-й. ну хоч хоча б трішки, але краще. Давайте трейлер дам 21-го року. Продивимось а, да, да про, про спойлерю трошки. Ну звичайно, краще ну давай вже набридло боятися, набридло відкладати якісь плани, поїздки, все, все почне відновлюватися в світі. По перше, ми стали розумнішими. По-друге, ми зрозуміли, що якщо ти просто намагаєшся виживати, то ти не виживаєш. Якщо ти прагнеш розвитку, якщо ти шукаєш можливості, то ти стаєш сильнішим. Нашим глядачам я скажу таке нове слово: адаптивність чи антикригкість, це якраз твоя спроможність через проблеми, які відбуваються навколо тебе, стати сильнішим. І ось двадцять двадцятий рік нас навчив В цьому. 21-му ми вже будучи сильнішими, ми станемо щасливішими. А що робити тим, хто не став сильнішим у 20-му? По перше, я не думаю, що такі дивляться ваш чудовий канал. А, але якщо ви колись їх побачите в житті, передайте їм, що в них є ще шанс стати сильнішими, не здохнати решту. А щодо можливо одразу політичних, так якихось прогнозів, яким буде наша політична ситуація в наступному році, тому що в цьому році було дуже багато. Не дивлячись, навіть якщо вже не говорити не говорити про пандемію та коронавірус, але було дуже багато. Факапів цих, цих історій, так, які вражали наступний рік Це як? наше. Це, це просто це ми, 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 ми від нього це не відмовимося. Ми понесемо його і в наступний рік. Будуть ті ці, ці самі факапи, їх ще буде більше. Що ми бачимо? По-перше, Довіри немає вже ні до кого, ні в кого немає позитивного рейтингу довіри з політиків, з політичних сил. Це свідчить про те, що в нас дійсно в наступному році буде політична криза. Але ця політична криза по-українськи вона завжди виглядає як болото. Ну, Тобто, начебто криза, начебто є якась більшість, проте вона не працює і ситуаційно щось вирішується. Весь, весь 21 рік буде саме такий. Економісти зараз. Нас намагаються навчити, а я сам економіст, нові літери в економічних кризах це літера К. Якщо зазвичай відновлення, економічні відновлення, вони відбуваються, таке, як така літера В, щоб схожі на неї, тобто було погано, а потім все почало зростати і все відновилося. То тепер виявляється, як? Хтось відновився, а хтось навпаки занурився в більшу проблему. І це стосується і країни, і людей, і різних ринків. І e, і українська політична ситуація вона буде потерпати від цього, бо бо з одного боку буде щось посилюватися. Якісь mm. національна економічна стратегія вона вже майже є. Вона з'явиться в лютому 2021 e, першого року. Скупність законів, які її впроваджуються. Там інновації, таланти, розвиток, цифровізація. Mm -hmm. Міністерство цифрової трансформації за, запустить Дія-Сіті, e, Буде бізнес об'єднуватися, зростати, експорт буде зростати. В нас нові експортні ринки. І поруч з цим в нас буде відбуватися ані податкові реформи, суди наїзди на бізнес. Все це буде йти паралельно. І це українські реалії. А якщо говорити про світ загалом, так от і зараз бачачи то як власне країни і різні лідери пораються певним чином з пандемією, от як ви вважаєте, які фактори вплинули на те, що одні країни там краще впоралися так ситуацією або зараз намагаються її вирішити, а інші гірше? Наші останні дослідження показують, що не від дій держави залежить ефективність а від свідомості а, людей від свідомості людей. Від культури. Я дуже ретельно вивчав досвід Японії. В Японії найнижчий рівень зараженості і смертності під час пандемії. Але тотальна гігієна, тотальна гігієна в суспільстві. Соціальна дистанція, яку вони тримають сотні років, це все вплинуло на їхні показники. Там, де. Людям ну дуже хочеться спілкування тісного близького обнімашок. Як ми скучили за скучилися? Uh -huh. Тепер знайти людину, в якій достатній рівень антитіл, як і в тебе, щоб пообійматися з нею складніше і складніше. Але тут негатив негатив в тому, що Україна отримує насправді можливість вакціонуватися і захищатися не раніше 2022 року. 21-й рік ми все ще переживемо в. Таких хвилях коронавірусних. це наша нова реальність. Просто треба до неї звикнутися, пристосуватися і. Навчитися дистанцію тримати, гігієну дотримуватися, і все буде ну щепило. а правильно я розумію, що виходить, в ті країни, які мають більш жорсткі режими, наприклад, так або комуністичний Китай, або такі інші. Вони краще впоралися наразі з ситуацією. Тому Ми що Америка, не знаємо. де Трамп казав, що коронавірусу не існує, зараз перша в рейтингу країни, які страждають від цієї хвороби. Ті авторитарні країни вони керуються не лише громадянами, але й статистикою, яка відправляється назовні. Ми не знаємо, як насправді відбувається в Росії, в Білорусі, в Китаї в тому числі. Ми навіть не знаємо, як у нас насправді, ми, відбувається. Те, що ми у нас не знаємо за нашими дослідженнями, наприклад, коли ми опитуємо людей в великі виборки, ми отримуємо, що приблизно 30 людей перехворіли чи думають, що перехворіли. Тобто приблизно в 10 років більше ніж за статистику, але не це важливо. Важливо, що світ до сих пір не знає, який, яка модель працює краще, бо є шведська модель, яка, начебто, провалилася. Але з іншого боку, інша, інша ефективна модель так і не з'явилася. Тотальний локдаун руйнує економіку, а без нього. Все ж таки кордвір соспасю. Ви нещодавно сказали, що в Україні завжди мінлива політична ситуація, і у 2021 році не варто очікувати якогось яких змін. А яка політична ситуація у світі планується у наступному році? Які можливо тектонічні плити серед країн будуть впливати одна на одну? Це буде чудовий рік. Закінчилася маленька, але важлива епоха торгівельних війн. Які спричинені були політикою Трампа, а головне, світ повертається до питань глобальних питань, глобальних викликів. Це виклики техногенні і перш за все виклики е екологічні. Я впевнений, що і політика Байдена, і нова політика Європейського союзу будуть спрямована якраз на відновлення діалогу щодо вирішення екологічних питань. Це дуже важливо для світу і світ впорається. Ну ви максимально позитивно дивитесь на наступний рік? На, на, на будь-яке запитання все буде добре, все буде класно. А от ви ще сказали, що ви економіст, правда? А з точки зору економічної, давайте нам можливо якісь позитивні зараз відгуки про наступний рік. Чи дійсно легше буде житися, чи дійсно менше буде звільнень з роботи? Можливо, для бізнесменів є хороші якісь новини на наступний рік. Ми настільки не віримо самі в свою економіку в країну. Що ось переважна більшість бізнесменів, яких ми опитуємо зараз. Є дослідження, яке ми ведемо з ГІС, Експорт, це великий консорціум організацій, і ми побачили, що переважна більшість українських підприємців вважають, що наступного року українська економіка просідатиме, буде рухатися вниз, а не відновлюватися. Але коли ми запитуємо підприємців, а ваш бізнес, які у вас очікування, що у вас відбувається, переважна більшість з них кажуть: а в мене все якраз буде добре, в нас буде зростати. Продажі, але ж економіка це сукупність бізнесів підприємств. Отже, для України це дійсно позитивний буде рік, бо зростають ціни на українську експортну продукцію у світі. Це позитивно. Україна починає розширяти географію експорту. В нас відкриті я впевнений Китай, є позитивні сигнали. Африка для України багато буде нових можливостей. Україна вчиться експортувати вже продукцію не тільки сировинну. і наступного року теж тут будуть прориви. І Також Україна виграє за за рахунок того, що велика кількість країн закриті, а Україна дуже близько знаходиться до, до Європи. І ми е, набагато ближчі і ментально е, і логістично. Отже, Україна може скористатися наступного року. шансом. має фактором. ресурси, так е, так гривня буде е, стійкою, бо немає е, ніяких зараз е, причин. причин говорити про знецінення гривні. Те саме стосується і наших зарплат. Вони будуть зростати темпами, які ми набрали в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому клас. Році. Ну дуже дуже хочеться в це вірити. Якщо говорити про такі довготривалі наслідки ковід кризи, так, яка, яка є зараз. Ми можемо окреслити певні там три сценарії: знаєте, найгірший, оптимальний угу. і найкращий угу. е, найгірший сценарій такий: по е, постійні мутації коронавірусу. Неефективність, низька ефективність вакцин через нестійкість антитіл все це призведе до того, що коронавірус буде нашою новою реальністю. І нам постійно буде і вакціонуватися, і зберігати соціальну дистанцію, і обмежені локдауни, закриття кордонів. Це е, негативний сценарій. Позитивний сценарій, і е, більшість вчених медиків, інфекціоністів, з якими я спілкуюся. Вказують на те, що насправді віруси адаптуються до життя з поруч з людьми, і подальші мутації вони будуть призводити до послаблення дії дій коронавірусу. І, хоча коронавірус з нами умовно кажучи, назавжди, тобто дуже надовго, все ж таки ми зможемо полегшити наше спілкування, відкритися і бути більш безпечними. А дійсно вже світ ніколи не буде колишнім, тому що я багато разів чув, що ну не будемо ми жити так, як раніше. Можливо, по-іншому, можливо, краще, але маски, захист, дистанції. Ось між людьми вони залишаться назавжди, і вже світ, таким як 2019-го ніколи не буде. Що ви скажете? Світ завжди стає таким, яким він ніколи не був. Так, так побудований час, так побудований розвиток суспільства. Дійсно, все змінюється. І ці зміни спричинені не коронавірусом, а іншим. Я хотів би звернути увагу наших глядачів на те, що ми живемо в фазовому переході з одного світу до іншого до нового капіталізму, до нових суспільних відносин, і все це пов'язано не з молоддю, яка користується гаджетами чи якось інакше мислить. Це ми самі так так такими стаємо. Це ми цінуємо. Враження більш ніж покупки. Це ми почали мислити глобально, стали більш інфантильними. Це ми спілкуємося, об'єднуємося в ком'юніті. Це все притаманно нам. Це ми не читаємо довгих текстів, а не тільки наші діти. Отже, цей новий світ він побудований на інших суспільних відносинах, на більшій легкості, на більшій довірі, в тому числі. І людина в цьому світі має навчитися жити, співіснувати з машинами, і це теж важливий виклик для нас. Тому дійсно це інший світ. А які тенденції нас чекають в освіті? Тому що зараз ми бачимо всі приходять на дистанційку. Так, це вже такий, такий тренд, який буде зберігатися постійно у нас? Вже люди будуть приходити, можливо, зовсім на онлайн освіту, і не буде фізичних університетів. Я б, професор в бізнес-школах і в університеті Шевченка, і е, е, Шевченка доцент, і я е, цього року з цього семестру провів 11 іспитів це якийсь жах, коли ти проводиш іспит після курсу, який, в якому ти не був, не спілкувався з зі студентами е, безпосередньо. Ну це жах тому, що е, і вони, і ми не просто передаємо інформацію, замість того, щоб створювати простори для співдії, для пошуку, для обміну енергіями. Професор чи викладач це більше не той, хто передає інформацію. Це той, хто створює. Простір для саморозвитку людини, студента, дитини тому буде змінюватися освіта. Ми тепер не можемо навчити краще ніж навчає Google чи, чи Курсера чи Вікіпедія. Ми тепер створюємо простори для співдії, для творення ось що важливо в новій освіті. Тому університети вставатимуть дослідницькими кадровими центрами чи, чи центрами компетенцій, але професори більше не вчитимуть. Ну, ви як в тому числі викладач, не сумуєте за тим часом, коли дуже можна було зайти до і, і студенти, очі студентів? І студенти, Що перший курс, що шостий курс? Всі хочуть, давайте вже е, щось таке. Ми, ми, ми звичайно робимо час від часу якісь такі обмежені зустрічі, але сподіваюся, що наступного року ми вже перейдемо до реального спілкування. У, у, у віддалена освіта дистанційна може бути тільки, тільки додатковою до безпосереднього спілкування. Да. А які навички ви вважаєте? От будуть, не знаю, там топ. Три давайте навички, які будуть найбільш слушними в наступному році. Перша навичка це навичка критичного мислення. Бо стільки постійно ми бачимо, чуємо і несенітниць, і правди, але де ж коли правда тут, <правда> це, це чудово. А, але ж як, як ви виявити її з потоку інформації? Це перше критичне мислення, друге, це адаптивність. Адаптивність це твоя спроможність прийняти зміни, стати стати частиною цих змін, керувати цими змінами. Це дуже важливо. А третя, третя це креативність, спроможність якось інакше вирішувати складні задачі. Ось я б сказав так. А четверте, це вміння зареєструватися у Тік-Токі. Правильно, тому що, ну чесно, хто, хто вже встиг, хто розібрався, вже гроші заробляє по 13 років, а вони вже уїдуть додому. О, я вам скажу: TikTok це вже для старперів. Так, Треба так. рухатися далі. <рес> для старперів і показав на мене Андрій рукою. Так. Дякую, так, пане так. Андрію. Тепер, тепер, тепер це крафтові мережі, <рес> в, які створюються, наприклад, в Україні. Тепер це Пейріс, нова, нова система Не на спілкування. Та, що Ні, інша. Те, це, це інше, це ага, Payris. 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 Uh, PayRis. Uh, і, uh, і інші, інші стартапи, які постійно будуть змінюватися, бо тепер буде дуже рухливий світ, і не буде такого, що всі побігли з інстаграму в Тікток. Ні, тепер всі розбіглися і шукають найкраще. Буде більш крафтовий світ, тобто світ, який. Ти сам можеш створити навколо тебе персоналізовано. Мені цікаво вже жити в цьому світі. Хочеться чи? це записати Андрія. Ставо. Знаєте, і кожного ранку собі 5 хвилин включати. Я думаю, буде класно. Світ зміниться, але ти підлаштуєшся. Ти теж можеш змінитися. Тікток вже не важливо. Буде періс, і ти відразу розумієш, що тобі сьогодні робити, які плани на день ставити. До речі, я б у вас навчався. Знаєте, от як ви професор, доцент цікаво певно, студентам. Так це однозначно. Ми дуже вдячні вам, Андрій Длігач, фотофуторолог. Політолог а, був в нашій. А можливо, по пане Андрію, так от нам ви позитивчика трішки додали. а Нашим глядачам побажайте передешній новий рік. У нас зараз а на наступний рік якісь хороші слова я б хотів, щоб було більше радощів в нашому житті, і я хотів би, щоб ви самі дарували собі маленькі і великі, але обов'язкові щоденні радощі. Бо цей рік, 2021 має бути роком щастя для всіх нас. І наостанок, вже переходячи далі, так би мовити, підводячи до теми, як ви думаєте, що для вас мрія? Мрія це те, що надихає. От це дійсно От. те, що надихає, Ви, як, наче це... прочитали у нас сценарій нашу підводку. Розумієте, Марина думає, ну зараз треба буде якось до слова, надихаю в сценарій підтягнути так, так, слова так. гостя, і тут на тобі надихає. Ну все можна деліт. Ну, вибачте, і Це дій. є потолок. Дійсно для мене не потрібно особливо то і гроші. Це щось таке позитивне, щось неймовірне. Абсолютно, це те, що допомагає відкрива відриватись від реальності, від буденності і надихатися чимось чимось таким поза на цьому будемо прощатися з вами, друзі. Всім вдячні, що ви були разом з нами. Провели ці дві години в нашій компанії. Не забувайте підписуватися на канал Правда тут в Ютубі. Нагадаємо, що починати позитивно будь-який день ви можете завжди, тому що ми працюємо для вас регулярно, тому обов'язково підписуйтеся. Як там колокольчик дзвоник. треба це видзвони, це поставити. Та да? лайки. Треба і лайки, і лайки та ж обов'язково. Лайки, і ком і коментарі пишіть, що класні ведучі в кінці то кінців. Ну, вже ж.